Значить, далі. Я думаю, що ви в стані вже виписати елементи поля 8 і задати таблицю Келлі для множення. Ну, а для додавання там не складно. Тепер, значить, скажіть, які групи є в полі? От означення поля, так? Значить, там дві операції. За операцію додавання поле, що являє собою? Абелеву групу. От. А за операцію множення? З ненульових елементів Абелева. Це також Абелева група за множенням, тільки вона складається з ненульових елементів. Так? Значить, група за додаванням, як називається? Адитивна. Addition. Адитивна. А за множенням? Мультиплікативна. Так що ви можете сказати про мультиплікативну групу скінченного поля? Обраних елементів, я теж образую групу. А як це компактніше сказати? Основна теорема така, найвідоміша з теорії скінчених полів. Мультиплікативна група скінченого поля, яка? Циклічна. Циклічна. Пам'ятаєте таке слово? Що таке циклічна група? Ну, это группа, где каждый элемент это, ну, мы говорим, как это сказать, ну, у нас есть некоторый генератор, то есть какой-то элемент, и все его степени целые. Значит, вот. Есть элемент, что есть генератором або твірним элементом группы. А это означает, если у нас операция множения, то будь-який інший елемент є степенем цього твірного. Якщо твірний підносити до степеня першого, другого, третього і так далі, то всі його степені будуть різні аж до останнього. Значить, який останній степень буде, якщо у нас поле FP в степені N? Значить, мультиплікативна група має елементи від 1 до P в степені N мінус 1. Так от, в найбільшому степені P в степені N мінус 1 кожен елемент дасть одиницю. Це теорема Ферма тільки для скінчених полів. Тобто, якщо А належить полю F P в степені N, то тоді для будь-якого А, ну отак треба написати А в степені P в степені N дорівнює А. Це для будь-якого А. І для нуля включно, так? Але якщо А із мультиплікативної групи, а як позначається мультиплікативна група? Отут зірочка, так? Якщо для мультиплікативної групи, то тоді можна записати так. А в степені P в степені N мінус 1 дорівнює чому? Ну, можна скоротити на А, якщо це не мінус. Одиничка. Це теорема Ферма, ви бачите? Тільки для скінчених полів уже. Не просто для вишки за модулем P, а для будь-якого скінченого поля. Значить, будь-який елемент мультиплікативної групи поля FP в степені N, так? У степені P в степені N мінус 1 дорівнює 1. Так? Але тільки твірний елемент цієї групи, а як вони називаються? Твірні елементи мультиплікативної групи скінченого поля. Примітивні. Таке ви пам'ятаєте? Примітивні елементи. От. Так от тільки примітивні елементи дають одиницю тільки у цьому найвищому степені. Решта елементів буде давати одиницю раніше. І найменший степінь, у якому елемент дає одиницю, називається його порядком. Так? Ну ж, нехай поле F P в степені N. Мультиплікативна група має P в степені N мінус 1 елемент. Що можна сказати про порядки елементів мультиплікативної групи?
Ну, вони конечні. Ну, звичайно. Ну, якщо, наприклад, мультиплікати... От поле F16 існує? Ну, так. Характеристика яка? Два. Степінь розширення? Чотири. Чотири, так? Значить, порядок мультиплікативної групи цього поля який? 15. 15, так? Які, чи може елемент мультиплікативної групи поля F16 мати порядок 7? Так. Да. Ні, це ділитель має бути, так. Ай-яй-яй. Дивіться. Ну, порядок елемента має бути ділителем, як називається, количество. Порядок елемента завжди ділить порядок групи. Так. Да. Значить, 7 не може бути. Якщо А в сьомому дорівнює одиниці, а далі піде знову ж цикл, так він не може в 15-му дати одиницю. Так. Він в 14-му дасть одиницю. От. Значить, порядок елемента ділить порядок групи. Так. Ну там порядок підгрупи, але степені елементу утворюють підгрупу. Там просто що. Порядок елемента – це лічить групи, равен порядку – це подгрупи. Так. Це для циклічної групи? Для скільки для циклічної групи? Циклі... Ні, взагалі в будь-якій групі порядок елемента ділить порядок групи. А у нас циклічно. Тут є примітивні елементи, так? Твірні. Добре. А скільки існує твірних елементів? Мультиплікатив. Скільки існує примітивних елементів у полі F в степені N? І цього не знаю. А добре. Значить, нехай же твірний елемент. Так. Тобто примітивний елемент поля F в степені N. Не стільки, скільки ділить. Нехай же елемент мультиплікативної групи F в степені N, тобто отак, це примітивний елемент. Тоді будь-який елемент не нульовий, будь-який елемент, який належить мультиплікативній групі цього поля, буде степенем G, правда? А дорівнює G у якому степені S. Ну, G двірний. Питання, при яких S А теж буде двірним? При яких S? Так. Звідси підказує, що S має бути простою. Не зовсім так. Ну, що? От, наприклад, те саме поле F16, так? Угу. Порядок мультиплікативної групи 15. Який порядок примітивних елементів цього поля? Теж 15. Теж 15, так? Які можуть бути порядки інших елементів? Ну, дільники 15. Ну, які да. Ці? 3, 5. Один. Є елемент порядку один? Що це за елемент? Це нейтральний. Це одиниця. В будь-якому полі є одиниця. Нейтральний елемент за множенням, так? Значить, це одиниця. Далі. Є яких ще порядків елементи? Три. Ще? П'ять. І 15. 15 мають які елементи? Примітивні. Примітивні, так? От. Добре. А порядку 10 є елементи? Ні. 10. 10 не є дільником 15, так? От. Але вже в 10 степені може бути твірним елементом. Може? Ні, питання. Ні. Чому?
там, ну, если мы будем брать вообще 10, это будет целый. Так как он не является делителем, то мы просто выйдем за границу. Значит, дивіться, же в десяту. Якщо А, наприклад, це же в десяту. Твірний елемент, який має порядок? 15. 15. А цей в якому степені вперше дасть одиницю? Ну, якщо його до кубу піднести? 15. А в кубі, це ще внутрішнє. Вже в 30-му, а це одиниця, бо вже в 15-му одиниця. От. Добре. Тут не може бути взаємопростим. Вже в 6-му може бути примітивною. Ну, так. Ну чому це складно? Може. Вже в 6-му до якого найменшого степеня піднести, щоб одиницю отримати? До 5-го. Ну, так це примітивний? В нього порядок 5. Уже в 6-му порядок 5. А же квадрат буде примітивним? Же квадрат. Ну, 15. Його тільки до 15-го степеня треба піднести, правда? Це примітивний. Значить, так ж, які ж у вас є думки? Як, в яких степенях вже буде також примітивним? Чому у 5-му, у 6-му, в 10-му не примітивні? В 9-му теж не примітивні. Ну, хто скаже? Хтось вже щось висловлював вірну думку. Ну, я тут чула серед... Що? С має бути взаємно простим з чим? Чим там він должен бути? С. Бути простим. У нас поле П в степені. Ну, в нашому прикладі з 15, так? З порядком мультиплікативної групи. Тобто з П в степені Н мінус 1. У нас поле F 16, мультиплікативна група має порядок 15. З порядком мультиплікативної групи. Так раз у 30 і 15 ніж мізометр стоїть. А я ж не кажу про вже в 30-му. Таких у нас взагалі нема. У нас степені вже від одиниці до 15. Ну, 15 це теж одиниці. Ну, вже від першого степеня до 15-го це одиниці. Навіщо нам 30-й? 30-й це одиниці. От циклічна група. Же в квадраті, же в кубі і так далі. До вже в 15-му, що дорівнює одиниці. Якщо степінь невзаємно простий з 15-ма, то тоді в нього порядок менший, ніж 15. Там, якщо в нього порядок, його степінь ділиться на 3, ну, наприклад, вже кубі, то там до 15 тільки треба домножити на 5. Так? В нього буде порядок 5. Якщо це вже в 5-му або в 10-му, то який в нього буде порядок? 3. От. А якщо степінь взаємно простий, наприклад, такий, так? Ну або отакий, взаємно простий з 15, то тоді це буде примітивний. Ну а тепер питання, скільки існує примітивних елементів у скінченному полі? Функція Ейлера. Ну, не дарма ж ми функцію Ейлера вчили. Ну, вона не тільки тут нам знадобиться, так? Скільки у нас показників взаємно простих з порядку мультиплікативної групи, тобто з P в степені N-1, стільки і примітивних елементів. А ми знаємо, хто ще не повторив, що таке функція Ейлера.
количество звеньев простых с этим числом. Значит, функция Ойлера від натурального числа m, запишується фі від m, це кількість натуральних чисел, менших за m і взаємно простих з ним. От. Це саме те, що нам треба. Кількість показників менших за порядок мультиплікативної групи і взаємно простих з ним. Значить, кількість примітивних елементів поля FP в степені n – це що? Функція Ойлера – це 15. І скільки примітивних елементів у полі F16? Так посчитай. Підрахуйте. Вам на контролі буде таке число. Восьмерка, сімерка. Та не так же рахують. Ні, ну понятно, там є формула, да. Так є формула, треба було ходити, ми повторювали її. Буде пальцем. 2 і 4, 6. Треба число розкласти на прості множники, так? Да. Угу. Значить, от 15 це у нас. 3 на 5, так? А, і якщо множники тут? 2 на 4, 8. 2 на 4, 8. Так, да. Значить, повторіть самі знову ще функцію Ойлера. Так. Значить, таким чином всі елементи скінченного поля ми можемо зобразити А як вектори над простим полем характеристики відповідної. Б як що? Поліноми. Як поліноми. В. Як? Степені примітивного елемента. А з цього багато можна чого витягти.